Всім привіт, мене звати Олена Гастін. Проти на ровері їду, і мені важко. І це буде влог. Як я їду до Тані на ровері, ми Кришна будемо зараз знімати відео, що Криша прийде. Ми вже в Тані. Я. Не пускай в воду. Ми купатися не будемо, бо вона зимна, да. І ми такі тусимо. Зачіска. Ти би там... О, Боже! Я тускла. Ми вже почали зйомки, ми тусим. Все. Таня теж знімає, ми тусим, коротше, за гену. Йдемо додому, там їм не проводить, на горі там коні, і ми боїмося йти. Бо все ми, нас не видно. Ну ми йдемо. На сьогодні це все? На ровері? Не видно. Папа.